15 команд з усієї Чернівецької області вишукались на Соборній площі, аби позмагатися вгорі «Сокіл Джура». Учасники мають свою форму, назву та девіз. Козацький дух гартує волю. Наше гасло. Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ми з долішнього шепота Вижницького району. Ми вже перший раз проводимо цей конкурс. І тому команда у нас недовгий час. Навчає нас бути патріотами. Так як проходить війна на сході, так само вивчає, як треба жити. Я не боюся показувати, що я козачка, що я вмію військові рухи показувати і марширувати. Позаду мене відбувається один із етапів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасники демонструють свої знання та вміння стройової підготовки. Свою стройову підготовку показують учні ліцею села Старий Вовчинець Глибоцького району. Команда називається «Сіроманці». Краще вовком мерти, аніж жити псом. Ми готувалися до такого як конкурсу, як показовий виступ, де немає ніяких команд. Учні, як представники, типу також команди, показують завдяки стуку барабану, не розуміють свою, що вони повинні робити. Історично склалося так, що ми повинні знати історію наших батьків, наших пращурів, наших козаків. Це наша гординя, чим ми гордимося, це все, чим ми пишаємося. І діти повинні представляти і нести цю ношу впевнено, і щоб захищати свою батьківщину. Судді оцінюють стройову підготовку учасників за наступними критеріями. Оцінюється за такими параметрами. Це назва рою, гасло. Вибираємо творча назва даної команди. Вони всі гарні, але десь, напевно, якась мелодійніша, більш созвучніша. Інше – шикування воднострій. Тобто навички стройової підготовки козаків, повороти на місці, перешикування рою з одного шеренужного строю в двошеренужний стрій. Тобто практично така сама навики стройової підготовки, як в армії, тільки більш призвичайні, адаптовані до козацької гри. Також учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» мали можливість ознайомитися з спецтехнікою, яка використовується для патрулювання українських кордонів. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».